мабуть, мені так здається. Так, у нас Миколай завітав до нас. Він любить показує свої подарунки. Ось такий щит з крабом. Такий сніговий. Ой, гукай такий. Клас. Ти такий хотів? Угу. Круто. Так, я ось шоколадку. Ти така. Клас, ти таку шоколадку замовляв? Так. Круто. Велика так, така, нічого собі. Це є. Ага, а що ще в тебе, Денисику, є? Ось це. А що це таке? Це машинка. Так? Ого. Я вже мабуть, що це за машинка. Нічого собі. Оце круто. Дивіться ще. От, о, а це мамі. Це мамі. Трюфелі. Шоколадки для мамі. Шоколадні. А це ж... Це. Ну, ну, такої, такої великої шоколадки, як Денисика, ні в кого немає, ні. Тільки... Я таку ще не їв. Таку ще не їв, так. Бібудушки. А там була ось така. Я теж бачу сніговика. Бачиш. Ні, сніговика я не бачу. Почекай, що ти спав і що? А це що такі? Вночі побачив подарунок? Свої подарунки. І що ти зрозумієш? Азі. Миколай мені подарував шоколад. Алючик, зараз. Денис, так ти спав і що тобі заважав подарунок, чи що ти злякався? А кусіть. Це подарунок. Так. Тут це спеціальна така машина, і маленька машина перевозить. Це саме, я впізнав, Денис. Це дуже крута машина. Я велика. Або це в таку мультик. Так. А як? Військова, Денис, це військова. Такий автомобілевоз великий. Я ж казав, що він включається. Я вам казав, в мене в школі таке є. Бач, може це може рухатися. О, я ж кажу, може рухатися. Круто. Коли включаєш, може включати і включати. Угу. Ну, в школі таке було. Ну, бортики треба ще поставити, так? Денисик, вони все свої. Я вже дуже спав. Дивись, шоколадка в мене. Може, там я чорний шоколадка. Така штука, де дала показувати. Так, ти став сюди машинку і дивись, що може бути. Машинка. Така штука, де бали ставити. Ну, тепер подивилися, один куска. Так, бачиш, така штука. О, пер іншу машинку. Пер іншу грав. Ой. Ти зявив, так? Боже, вона перекрутилася! Клас! А це не перекрутилася. Пробуй ще. Ого! Hot Wheels! Я може теж замовляв Hot Wheels. Ой, ще рукою завади. Я не до кінця поставлю. Ну я хочу. Чого ти ламаєш? Ну я хочу. Ну, Синчик, почекай, потім зробиш. Ага, не до кінця. Це да. Важка, давай іншу машинку. Ну я, ну ти теж твої. Ось так, так, так. Ооо! Круто. Можна навіть перевертати ще на свою. Ага. Ось зброю. Давай ще на ці дякую скалі. Не я! Давай іншу машинку. На ще стежі хотілося, можна всі пробувати. Так. Я не вмість. Любчики, де я рухати гратися? Зараз гадим. Так, так витягаєш, потрошки в голову, понімаєш. А я! Це пробуй, ти втягаєшся. Бачите, як я? Так, що ти натискаєш, не гукаєте. А я! Ооо! Тимчі, дивись. Бачите, який це подарунок, клас? Ну, це я люблю. А, це дивись. О, він сказав чорна. Чорний? Угу. Люди, як ти що? У мене моя це сніговичок, так? Так, сніговичок. О, сам знову є. Тимчик, дивись, який тебе кубик. Тимчик. Тимчик, дивись. Дивись, дивись. Дивись, дивись. Дивись, мама тебе дає, мама, знаєш? Дивись, дивись. Дивись, дивись. Дивись, дивись. Ага, зверху. Ура, я маю буде їсти. Чекай. Ось так, бери. Немає. Перший раз він їсти такі якісь солодощі такі. А так, смачно? Нічого не розпробував, почекай.
Розпробуй. Опа, розпробував. Смачно? А ти не за шоколадку з'їсти? Мама. Мама, машина. І я. Смачно? З тим, як нас почав вчора ходити. Перший раз і це ж солодощі якісь, цукерочки. В рік. Любомир, три роки почав. Тут нема цукру. Фрукти він давно вже їсть. Ну, забери йому, коли він поправ. Давай, щоб не було реклами. На. Ну така друга штука, що купилася, мам. Ну, лежить, не знаю. На дивані, бачиш, лежить. Клас! Ай, це ти їсти! Цукерочки! Я не продав! О, клас! Це ще штуки. Ой. Клас! Мене такі. Ой, ой. Реклама робиться там, Оленки такі. Класно, Стинчик! Почав вчора ходити і одні шишки, не знаю, що вовки такі бідні. Давай. Літав вчора, да, Стинчик? Любчик, а ви там що робите? Yeah. Ого! А це аерохокей? А то що, чіси твої? З крабом. Ой, сніговичок. Клас. Покажи, давай. Дай неси. Це ще це твої старі, так, машинка? Так, мої. А це нові. Далі. Ось це. Ага, клас. Оце круто. Я такі ще не бачив. Не бачив такі. Ти з родителі? Це класний Миколай? Ну, я. Так. Любчик, а ти задоволений Миколаєм? Угу. Гадай сюди, я складаю. Я дуже дорослий. Прикольно, як спочину наказати. Нема, де моторики руки, але дуже прикольно. Ну, Стинчика, так, а то все крик. Клас? Все, це крутий ранок. Добре, що на роботу не треба. Давай туди. Мені хочуть. Ну, давай, я ще одного заб'єм, Любчук, і пересплю. Ну, ладно, я хочу. Ага. Ось і боротьба йде. О, сам же біза бере. А, Миколай подарував сніг. Клас, круто, Стинчик, сніг. Ну, вже не знімає. Ось наш Миколай. Вернувся до нас. Успіх. Дев'ятнадцяте грудня, Миколая. Ось. О, Любчика, календар знімемо, давай знімемо. Ось, 19 грудня, я ще не галочку писав. Так, Любчика, бачите, був календар. Любчик зробив його і сам чекав. Шановні черкасці, тож я прошу абсолютно...
точно знаю, да? Да? Розповідаю. Ha ha ha.